Теплі щирі вітання. Ми на каналі «Сім Ноцвята». Вітаю вас, я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні ми вітаємо з днем народження дорогого любого чоловіка та папку Андрія Рекеду. Вітання линуть до містечка Брандисек у Чехії. З вашим святом вітають вас, пане Андрію, люблячі дружина Іванка та донечки Вікуся та Лєрочка. До привітань, звичайно ж, приєднується і вся велика родина, друзі та знайомі. А дружина каже вам наступні слова. Коханий мій, вітаю тебе з днем народження. Я кожен день дякую долі, яка подарувала мені тебе і благословила нас бути разом. Для мене ти найдорожча у світі людина, а для наших донечок ти найкращий у світі татусь. Ти надійна стіна, наша опора, наша підтримка. І ми дякуємо тобі за все те, що ти робиш для нас усіх щодня і щохвилиночки. Бажаємо тобі міцного здоров'я, успіхів у всьому, за що б ти не брався. Бажаємо процвітання та внутрішнього спокою, звичайно ж, миру та безкінечно щирої любові. А ми постараємося, щоб тобі завжди було приємно повертатися до нашого затишного дому, де ти почуватимешся найзатишніше у цілому світі. Любимо усім серцем і прийми сьогодні музичний подарунок до твого свята з найкращими побажаннями. Мені тебе послали небеса, коли бузяло літо і краса, нас поєднало чисте почуття. Така любов буває тільки раз на все життя. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш, сам до нестями. Почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила. Вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов. Тебе, коханий мій, нема, моя любов, моя душа німа. За наше щастя небо я молю, за тебе, Богу, дякую, я так тебе люблю. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш, сам до нестями. Почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила. Вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов. Мене п'янить твоя любов. Твоя любов. Мене п'янить твоя любов.